йо-моє, зразу присідання. Ну що за початок стріму? Що за йо-моє, ремазер, тримай себе в руках, ну. І всім привіт! Ви, напевно, вже скучили взагалі за Гогвартсом. Поки ми чекаємо за наплив людей, я цим людям кільком, аж цілому, як мені показує, одному. Ремазер, ти тут один? На Ютубі щось не грузить, там зараз перевіримо. Ні, Ігор є. Ігор, а ну скажи, на Ютубі є? Повинно бути. Є, все, бачите, що ви хвилюєтесь. Привіт, Ярославе! Так ось, хочу нагадати вам всім, хоча я впевнена, що ці люди, які зараз зібралися тут, пам'ятають, що я проводжу конкурси. Отже, за найбільший донат ви отримуєте фігурку Горнет. Сяку? Ось так. За найбільший донат ви отримуєте фігурку Горнет. А Скотта Пілігрима отримає рандомно. Рандомно буде розіграно серед усіх донатів від 50 гривень. Катарсис, збірка, пін, а також фігурка, стендик Вікторії отримує той, хто підбере музику, яка вільна в доступі і не має авторських прав до цього танцю. Я, до речі, його, напевно, вперше показую людям на стрімі, до речі. Похлопаємо. Сьогодні на Твічі будеш? Ну, окей. І Лігу справедливості ми віддаємо, рандомно розігруємо серед тих, хто забусить мій Discord канал. Посилання в описі. До речі, нам не вистачає буквально одного буста до 2-го рівня. Будь ласка. Да, від 5 учасників. Там чуть-чуть, здається, ще однієї людини не вистачає. Одного ще 2. Ну, коротше, дуже-дуже близько. Такс. Зараз скажеш, ну кажи. Так, я тут вже готова вчитися літати, буквально. Будь ласка, я надіюся, що зараз я навчуся літати і мені не просто дадуть мітлу, але й дозволять на маунта сідати. Будь ласка. Мені так подобається, що для того, щоб почекати, я тупо цілу ніч сплю на землі. Everybody grab a broom and we shall get started. Моя перша мітла, завжди мріяла. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Невеличкі провисання все одно можливі. Thank you. Дякую. О, мене your подякувала мітлі. Up. Up, you stupid ratty school broom! Вгору. Ап! Up. З першої спроби. Я нагадую, що це 5-й курс. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight,
ground yourself at once. Все ясно. Просто як тільки якісь Now, нові for your анімації first lesson, починаються у fly грі, through each коли ring ти in the перший раз її courtyard. запустив, вона може Do трохи take лагати. care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Окей. Це підніматися, це опускатися. Це підніматися, це опускатися. This is brilliant. Окей. Wish I had my own broom. Простіше простого. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Але ви ж казали жодної мертвої петлі. І що тепер? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Окей. Так ми пришвидшуємося. What have you? Я просто не розумію одного, чому не зробити... day for a flight. Чому не зробити This is rather типу управління не вверх-вниз, а просто куди за направленням мишки? Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Га, ти пропустив кільце, ти лох. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Воу. Я не знаю, як тут учні ще не померли. Brilliant. Oh, well done. Have a moment? А, до речі, зупиняти то мене не вчили ще. Як приземлятися? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Да, я люблю помирати на уроках. Чом би і ні? Хіба що в тебе часовість миші переключається на кнопці? Та ну, напевно, мертву петлю тому, як тут орудується, тут треба просто... Тут тупо не дозволять цей мертву петлю зробити. Тому що вона метла не керується мишкою, буквально. Ти керуєш її клавіатурою. Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. Просто віджимаєш shift і перед тим дати не Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as ever. Окей, тільки не пришвидшуйся. Я там сундук бачила. Треба взагалі це все облітати. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Чуєте? А вони так дійсно можуть просто заглядати там у жіночі роздягальні, ні? Ви не подумали про це? Nice to get above it all, isn't it? Але, блін, да, світ прям величезний. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Та літає він швидко, ти просто повільно. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Для припливу швидкості. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff?
О, Боже, як незручно. Ну окей, хай буде. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. Я бачу там, And the де owlery. квідиш. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Я ще жодного птаха не збила, до речі. Мені потрібно вже ліцензію. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Чуєте? Оцей свисток, блін, всюди прозвучав. Жесть. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Так. Dismount here. Please. I wanna stop. Please. Just... Oh. And where have you Привет, two Бейзик. been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Aw, мене бали забрали. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Enough. Class is finished for the day. Підсрачника треба йому ще дати. As for you, you do well to use better judgment in the future. Я не хотіла погоджуватися. Chin up. That was some rather good flying. А додаткові бали за це будуть? Будуть? Зараза. Sorry about that business with Kagawa. But you have to admit, those views were worth it. Ой, бачу, що там... хтось мені вже присідання кинув. 6 присідань. Да, 6 присідань Наталя. Ремазер. До речі, Де Наталя? Де Наталя? Де Наталя? Наталі немає. Де вона? Я не звикла. Ой. І дякую за модераторство, Ярослав. От би ще не влипли неприємності. Блін, позитивно капітати. Perhaps. But we did get in trouble, and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Але в Wish мене I нема could. грошей. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. В мене грошей немає. Все, не гороблюся. Тоді кожне присідання треба робити. Ні, Олександр, не вигадуйте. У нас і так одне присідання рахується за 3. Так що, от не треба це все. Так, що... I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Я й не сумнівалася, що забороненим заняттям буде вчити мене Себастьян. Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. О, а ось і заробіток. Мені якраз потрібна Please мітла. meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Та, блін, я лише один раз політала, а стільки пошти вже накопилося. Капець. Я рада, Олександр, що ми таки встигли під твій розпорядок дня підставити сьогоднішній стрім. Таємні кімнати. Кімната на вимогу і картографічна зала. Ну, блін, ще нема. Так, що у нас по завданням?
У нас є у тіні крипти. Ймовірно, я знайду Себастьяна на його звичному місці біля класу захисту від темних мистецтв. І він буде вчити нас непрощеним закляттям, забороненим закляттям. Кімната на вимогу. Професорка Віси попросила мене зустрітися з нею в коридорі 7-го поверху астрономічної вежі. Це дивне місце для зустрічі. Цікаво, чого вона хоче? Так, нам треба спочатку кімнату на вимогу. Дедра вигнали. А точніше, закрили в клітці, він наказаний. Дуже багато розмовляє. Так, це сюди. А тут буде той, кого ім'я не можна називати? Навряд чи тому, що він ще не народився? Я буквально лише політала, а тут вже, поштова скринька забита. Я шокована. Тут як тільки ти щось виконуєш, одразу тебе, типа, сайд-квестами, на! Ти так і не додавала кнопку з мутом Дедра або Аспіда. Я добавлю! Просто їх сьогодні нема, як бачите. До речі, поки екран завантаження, розкажіть, що ви, як ви? Я чула, Ремазер взагалі прихворів трошечки. Здоров'я тобі. Я надіюся, ти хоча б їси нормально. Та блін, а що ви всі спите? Зараз лише 10 година. Чи мені не варто забувати, що ви все ще діти такі, да? От я колись дивилася Сімпсонів 21-й. Уявляєте? Наскільки пізно мені дозволяли спати. Incendio. Я думала, тут таємна кімната відкриється, якщо я запалю це. Блін, тут окрім картин ще й статуї рухаються. Жесть. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. За гобеленом. Окей, не за гобеленом. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Я буквально нічого не Well робила. done. Shall we? After you, Professor. Мені страшно туди заходити. Краще професора післати. Ай-яй-яй, Олександре, ай-яй-яй. Так, екран завантаження за екраном завантаження. Привіт, ти знаєш, що робити 6 картинами в Гогвартсі? Одна із секретних кімнат. Ні, ще не зустрічала. Тут просто картин багато і... What is this place? Ніби This нічого такого is the rule не of пам'ятаю. requirement. It only appears when one is in real need of it. А воно точно так Ordinarily, виглядає? a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Блін, як ельфу не пощастило з іменем, га? Ну давайте, професорка, покажіть клас.
There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. А на I людей suggest you можна practice кастувати. the wand movements first, then you can clear the chairs away. Більше заклять, Богу заклять. Давайте, я готова. Няу, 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 няу. Є. Я Splendid. подумала, що Now, реперу тут cast більше. Evanesco on those chairs. Так, призначені нові закляття. А, точно. До речі, я тепер можу призначати нові закляття. Прикол в тому, що для того, щоб їх призначати, потрібно апнути таланти. А ми тоді недостатньо пройшли місій. І тепер я можу апати таланти. Я відкрила собі одразу все, що треба. Ха-ха. Так, окей. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Га? Тобто я оці предмети просто перетворюю в місячний камінь? Where in Merlin's name is that elf? Мені цікаво, а якщо це кастувати на людях, що я отримую? Кров? Кишки? Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Вей, Give you що an це таке? opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Тут якийсь, ви помітили? Тут якийсь непонятний скелет. Я чекав на тебе тут цілу вічність. Можливо, тобі загадали на кілька дюймів пергаменту більше, ніж ти очікував. Дай мені знати, якщо захочеш спробувати зустрітися знову. Щиро те. Га? Тут якісь здибанки таємні проходять. Я знаю, ви просто не уявляєте. Це студенти, буквально підлітки. Гормони б'ють на сполох. І тут у них буквально вся кімната. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Кабанчик. Кабанчик. Клас. О, скриня. Її, здається, треба потягнути. Ага. Стоп, зачекайте, це не просто так скриня, да? На це треба залізати, чи... Окей, присідати тут не можна. Ну, Мені подобається, що моя героїня буквально в якійсь кімнаті, в якій, можливо, ніхто не був кілька століть, п'є чай. Таки присідати якось можна тут. Окей. Блін, та тут... Ясно. Все ясно. Так. Дозвольте попушити вас трішечки. Отак. Чуть-чуть. Отак. Чуть-чуть. Давай, ще трохи. Давай. Застрибуй. Ой, молодець. Я настільки фізично не була у школі. This isn't Ти as precarious автоматично as it looks. присідаєш. Так, книжки літають. Ой, привіт! Стоп. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Лол, мені дуже шкода. А він назад збереться? Фу, дивіться, мені подобається, що в цій таємній кімнаті є навіть цей для тортур. Ще одне представлення. Рамазр тоста.
Ну, я буквально англійську вивчала в університеті, тому що я вчилась на перекладача, тому можу порадити зробити так само, як я. Ха-ха. Мені трохи прикро, що кімната вирішила, що мені потрібна ванна. Що за нахаба? Лол. Окей. Кімната щось знає і на щось натякає. Вау, яка краса! Це реально дуже красиво. Просто неймовірно. Боже, як це неймовірно красиво. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Huh? Revelio. What was that? Так, я чую Was that a ключ. golden snitch? А, це снич? Щоб будеш ловити його? Perhaps you should summon your wits and find out. Я знаю! Чого я так відреагувала? Прикол в тому, що саме оцю фразу, це я переклала цю фразу, я її запам'ятала. Це моя перекладена фраза. Оу, так. Ні. Ні. Може, дійсно Левіоса підійде. Як туди пробратися? Дайте відкрити. Супер. Дякую. А все, в ту кімнату не треба мені, да? По суті. Да? Да, ось він літає. Я не зможу туди потрапити. Чи зможу? Чи зможу? Зачекайте. Тут є якось, щоб можна було перепригнути? А ну йди сюди. Давай, посунься, давай. Входи сюди. Та йо-моє. Привіт, Наталя! Поки тебе не було, тут Ремазер за твою роботу виконував. Давав мені присідання. Please, stop. Ай, до сраки це... Коротше, до сраки це сніч. Я його все одно, напевно, на це не зловлю. Що це за фігня і що I вона hope that робить? house elf can find us in here. Я бачу світло в кінці тунеля. Що б це могло означати? Не треба в мене кидатися. Пане Дік, не будьте Діком. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Привіт, Аспіде. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Перше Deke учня is бачу. honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley.
The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. Не питай мене, It's чи водів. unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deek's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the room of hidden things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Так, закрили всі очі. Олександре. А можна кімната буде це робити так, щоб вона не вбила нас по ходу? You've given yourself quite a canvas to work with. До речі, саме ця I кімната look здається в forward to seeing меню. what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. Га? It can identify unfamiliar items of clothing. Точно. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. У мене є такі. Ви розблокували стіл визначення. Використовуйте його, щоб розкрити магічні властивості будь-якого невідомого спорядження, яке ви зібрали. У мене якраз таки знайшовся. А він одразу всі? Мені навіть сову начеклувала You'll кімната. find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Дякую. Тут ще щось є? Nothing to identify. Ага, окей. For now, at least. For now, at least. Привіт, Вовче! I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Нові закляття! Ура! А все-таки оця червона фігня, яка мене преслідує, це взагалі Very що? good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure Ага, a particular тобто з object. ніфіга я You стіл should не have зроблю. acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected Привіт, by Дедра. vanishing І objects in прощавай, the room, Дедра. such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. А чому питаєш, Ремазер? Хочеш до клітки, да? Так, окей. Це сюди, це сюди. Начекувати садовий стіл, начекувати стіл для зіллєваріння. А що він тут робить? Нічого собі! У нього окуляри є, він читає. Такс.
Компоненти, які використовують для варіння зілля. Спорядження для вирощування рослин. Науковий садовий стіл з малим горщиком. Ботанічний садовий стіл з малим горщиком. Еклектичний садовий стіл з малим горщиком. Готичний садовий стіл з малим горщиком. Готичний? Тут що, типа як гільйотина є? І змінити колір? Ніфіга собі. Фіолетовий, рожевий. Все, буде цей рожевенька кімната. Але давайте тоді цей. Давайте тоді щось цей, іншого типу. Ні. Це гарно, гарно, мені подобається. А це що таке? О, на цьому зупинимося. На цьому зупинимося. А, я тут можу зразу так переключати. Все, домовилися. Змінюємо колір на рожевий. У нас тепер це головний колір буде. Ідеально. І прилаштуємо його. Так, як би тебе повертати? Повернути предмет. Ага, все, дякую. Вибрати область. Вибрана область із зайнятою? Так, тепер стіл для зілля варіння треба. Так. Зілля. Так, що у нас гарненько такого є? Оця прикольна штука. Не прикольна штука. О, яка злюща штука. Черепами, будь ласка, не треба. Отже, давайте цю. Так, рожевеньку. О. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogwarts or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. А що таке сталося? Я хотіла б дізнатися більше про... Я б хотіла дізнатися більше про Діка. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Тедер. Я можу застосувати магію трансфігурації будь-де? Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement has its own rules. Окей, зрозуміло. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Стоп. Я ці кімнати... Зачекайте, я можу їх прибрати? Ха! Так, фігні цієї мені не треба. Це що таке взагалі? Ха! А можна взагалі, типу, поміняти загальний вигляд кімнати? Ну, зараз будемо пробувати. Отже, для зілля у нас є травологія. Так, малі садові столи, невеликі садові столи, великі садові столи. Перегній. Дошка для нарізки. Окей, великі садові столи. Гайда. Йой, вони реально великі. Вони огромезні. Будуть, що, посередині?
Так, а ну, давайте так, що ли? Ага. Так, але тепер виберемо так, гарненький. Ой, оцей тут дуже подобається. Так. Рожевенький. Дякую. Так. Що я можу тут посадити? Золототисячник. Листя цієї лікарської трави використовується в горобинному зіллі. Насіння золототисячника може бути придбане у магічній брукві і може рости в горщиках будь-якого розміру. Вибрати. Хмаринка з'явилася. Ну, ніфіга собі. Окей, хай ростуть. Пішли далі. Я не знаю, в чому причина ремазер. Я надіюся, хоча б на Ютубі у тебе все гаразд? Так. Далі. Інструменти. Зачаровані предмети для використання у вашій кімнаті на вимогу. Що у мене тут є? Стіл визначення. У мене це вже він є. Окей. Прикраси! Саме те, що треба. Дошка квідичу. Я зараз тут буду так прикрашати. А що, тут типа зайнято? Ні. Так. Все, хай буде. Можна змінювати розміри. Окей. Так. Окей, пішли далі. Так, що там далі у нас є? Картини. Давайте цей квідич картини ми обвішуємо. Це дзеркало? Крилате дзеркало. Окей. Ой, круглі гарніші. Тут одне. І тут друге. Все, гарно. Так. Килими. Оцей жовтенький класний. А ні, жовтенький не подобається. Цей теж не подобається. Рожевенький. Рожевенький буде перед самим входом. Чи ні? О, перед виходом. Так, зараз зачекай, я тебе буду рухати. Так. Отак от. Ага, так не можна. Окей. Отак от. Молодець. Так. Що відбувається? Я тут взагалі-то зайнята. У мене тут меблі. Шафа. Які... Так, не подобається. Подобається. Не подобається. О, дуже подобається. Вона така таємнича, така класна. Так, гаразд. Я тільки оцю шафку кладу і йдемо займатися справами. Все. Я потім тут пограюся. Ой, я можу і картини заставити зникнути. Прощавайте. Йдіть до сраки. Ви тут жили, а я цього не пам'ятаю, це моє місце. Це дзеркало мені теж не подобається, і це також. Що ще тут можна забрати? Цікаве місце, окей. Вчіть мене повністю. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts Я щойно це зробила. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. У мене достатньо, у мене його дофіга. Все, добре. I have the moonstone you requested, Professor. Good.
Then we may begin your lesson. You can Вітаю, conjure more Ремазер. than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Та я уже! Начекловано настінних прикрас, начекловано декору підлогу. Все, ясно, все з вами. Зараз будемо чеклувати. Так. Прикраси. Що це взагалі таке? Що це таке? Що це таке? Це дракончик? Це непонятно що? Це теж непонятно що? А, це квіточ. Ні, дракончик самий топовий. Буде отуточки. Тільки повернися до мене передом, будь ласка. Отак от. І ще один такий самий з цього боку. Так, окей. Що тут ще у нас є? Свічки. Лампи. Ой. Ні, оце саме кльова. Але я хочу, щоб вона була рожевого кольору. Чи все-таки не рожевого? Червоного. Да. Червоний гарний. От туточки. І з цього боку теж туточки. Давай. От туточки. Так. Тепер настінні прикраси. Так, що у нас зі стінами є? Тільки оце. Ага. Так, збільшити. Це надто велике, да? Окей. Але куди б це так гарно втиснути би? Напевно, отуточки. Отак от. 3 штучки. Раз по раз. Ага. Good work. Shall we move on? Так, не заважайте, професора. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Новий спел! Ура! Дух двічника мене переслідує. Так, я не фанат артхаусу. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Так, зачекайте. Дайте я його розставлю. Це оцей. Ой, давайте зберемо квіти. А ні, вони ще не готові. Ну, допустим. Ага, я одразу цей. Окей, це набагато простіше буде. Я можу тепер змінювати цілу кімнату. Вау, але в мене ніфіга не відкрито. Блін, які ж вони кльові. Окей. Не можна, так не можна. Змінити стиль об'єкту, налаштуйте розмір предмету. Так, розмір. Ну. Змінити стиль об'єкту, налаштуйте розмір предмету. Та я вже налаштувала все, що вам треба, ні?
А, розмір то лишився тут. Ну окей. Іди сюди. Будемо тебе отут повішимо, і ти будеш великий. Змінити стиль об'єкту. Ну тут мені все так подобається. Це теж не можна. Так, окей. Змінити стиль об'єкту. Окей, я поняла. Ти зробилося. Nicely done. Фух. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Я так і поняла. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the... Окей. Давай так. Ця. Це застосовує поточні візуальні елементи та кольори до всієї архітектури кімнати на вимогу. Окей. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Ну давай, Дік, продемонструй те, що ти вмієш. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Все таке рожевеньке і дівоче, будь ласка. Я буду краще зосередженою. Або краще було би перекласти, мені легше зосередитися в темній і таємничій кімнаті. Хотілося чогось справжнього і земного, прохолодна місячна атмосфера звучить ідеально. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Ага. Ні, давай міняйся назад. Мені не подобається. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Кімната розширюється. А, це вона нас на вихід, типу, показує. Все, жене нас звідси. Що все-таки вона розширюється. А скільки простору потрібно одному нещасному студенту? Все ясно, я це все буду забивати речами. An even bigger space. Bigger space. How did that happen? Привіт, The Деволік. room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Я б не радила Ремазер пускати лозу по своїй кімнаті, бо воно гарне влітку, але не взимку. А, і пересаджувати не треба. Блін, шикарно. Боже, Деволік, дякую! Дякую за саби! Ага, вона розширила туди вхід, ту кімнату. Окей, ясно. Можна тепер мені вийти? Плиз? Ага, ти поки що не пускаєш мене, да? Окей, гарно, гарно, гарно. Help me!
Новий місяць, новий заліт. Ти такий хороший, ти такий добрий. Так, що я вивчила? Бірюзова піжама. Ну, блін, окей. Але в піжамі я ж не буду розгулювати, правда? Правда? Right? Так, треба міняти. Не. А що я щойно знайшла? Там якийсь костюмчик прикольний був. Так, важко вибрати? Окей, хай буде цей. Так. Ось! Збільшено шкоду китайської плякаючої капусти. Може, плякаючої? Га? Що? Окей, я просто вдягаю. Але я не буду це носити. Ні. Стоп. Мені маунтон цей там маунт це чого це закрити? Я ж вмію. Я вмію літати. Будь ласка. Наталя, досить присідань. Ви ще жодні боньбоньки не зробили. Я не буду присідати, поки не заплатите за боньбоньки. Все. Бо так нечесно. Так, що у нас тут? Льотні випробування, придбати мітлу у чарольоті. Було б непогано, якби були гроші. Вимоглива доставка. Поговорити з Пері Піпіном. Це непогано оце поєднати. Доручення професора Шарпа. Депульсу. Гайде цей. Депульсу вивчати. До речі, про присідання. На голунаті на тебе чекає штраф у вигляді 31 присідання. Аспіде, ти, напевно, не був у нашій спільноті і групі в чаті, але ми вже поприсідали. Да, так що нічого, нікому я вже не винна. Наталя і з ремазером скажуть, да. Підтвердять, да. Отак от, You да. can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Я нічого не бачу, ось цього не було. Ні, Аспіде, не треба мені тут. Тут це правило не рахується. Там люди у засвідків є. Blue Powder? Це те, що допомагає нам подорожувати. Якщо, здається, в другому фільмі вона вперше зустрічається, те, що кидають у камін. У Візлі. Так, ви можете пропустити час, зайшовши в мапу та натиснувши F. Протягом дня відвідайте урок з... все ясно, окей. Мапа. F. Я тупо сплю на підлозі. Який я бомж. Він мій улюблений професор, щоб ви знали. Богданко. How are your assignments coming along? Я вже все виконала, професора. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. А реально, навіщо Concentrate. мотити? Do not let your mind wander.
з цей підлітками, якщо у мене вже є тут буквально чоловік з роботою. The art of potion making is delicate and, as such, requires great precision. Торі, You've ти got it нелогічно, now. зараз If you'd обстраювати like to кімнату, щоб practice, спати на and I think підлозі. you should, Це не perhaps я. best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. Enchanted Books, окей. Доручення професора, завдання завершено. Депульсо, треба на депульсо. Так, що депульсо робить? Що це таке? Відштовхує більшість типів об'єктів і ворогів зі значною силою. Незважаючи на те, що не завдає прямої шкоди ворогам, об'єкти та вороги однаково можуть бути запущені один в одного з руйнівними наслідками. Також може бути корисно для штовхання та обертання предметів для різноманітних задач. Окей. Це сюди, значить. Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Окей. Все, награлося й досить. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Це ще тоді, коли я для нього щось вкрала з кабінету директора? Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Це той чувак, який хоче, власне, пиво варити. Щоб ви знали. Так, що у нас далі? Торі купив перший томик Кориш та 4 томика токійських месників. Моя повага. Моя повага, реально. Молодець. Так, зустріньтесь з Себестіаном. Точно, він ж буде нас вчити нових заклять! Ура! Такіко можна. Так. Давайте. Новий екран завантаження. Ого, Торі, наконець ти це прочитала. Я читаю інколи. Чому мене не відправляють у кімнату Гриффіндора? От я теж задалась цим питанням, але, скоріш за все, це для того, щоб гравець постійно не бігав з тієї кімнати. Готуй грошики на другий том оранжу. Да, в мене, до речі, другого тому теж нема, але я бачила, що його вже надрукували. Я буду чекати у книжковому магазині. У нас нарешті нормально на Кобилянській відкрився своя коміксарня. Тому що переплачувати за доставку зараз дуже жме. Прям дуже жме. Я не той Гриффіндор, я Гриффіндор-бомж. Опа! Ну і куди ти мене приведеш? Кудись наверх. I've always said that travel broadens the mind. Ага, ось. Це ж шафа. Ну лети давай. Нарешті. Щось він надто сором'язливий був. There are a few students here I'd like to send a howler to. I adore getting out of that. А я алхіміка не збираю. Ну, тобто він мені не надто цікавий.
А в плані не те, що алхімік сам по собі крутий, але я більше люблю збирати із всього, що видають у нас, ті штуки, про які мені взагалі не було нічого відомо, які не мають аніме-екранізації. Знов я на підлозі буду спати. Complete the tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Defindo, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Дякую, мій улюблений професоре. І бачите, він не може мене відпустити. Я щойно була у його кабінеті, тільки не вийшла, він одразу, будь ласка, повертайтеся, я маю ще щось вас навчити. Це і називається коханням. It's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Крипта. Мені вже подобається, де ми будемо зустрічатися. This way. Давай, веди мене. There's a secret passage just here. It's well disguised. За оцим черепом. Ясно, не дарма крипта. Окей, я поняла. Сюди. Пішли в крипту. Тільки ти і я. Себа, а ти йдеш? Себа, а ти How did you йдеш? find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Наталя, стоп! Вот, нащо крутити роман зі студентом, коли можна з професором? Дякую, Олександре, ти єдиний, хто мене тут розумієш. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. До речі, да, щойно ми були на занятті по зіллєварінню, і я дійсно помітила одного хлопця, у якого були надто світлі зіниці, і я подумала, можливо, це просто колір очей такий. Хоча ось щойно Себа сказав, що є сліпий учень. 18 присідань. Дякую, Наталя. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic.
but you should learn it. I can teach it to you safely here. Більше заклять, Богу, заклять. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Недарма заборонене закляття саме такої форми. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the undercroft intact. Такс. Що це таке? Експліармус. Роззброєння. Це конфрінго. Далекобійний вистріл, який заподіює шкоду при контакті. Ой, прикольно. Інсендіо. Ага. Отже. Отак от. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad Причудово. hot. You'll get used to it. That's it. I think I've got it. Well done. Це було просто. Я бачила I have to say, I загадки enjoyed that. на це The first time закляття. Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Мені, до речі, цікаво, що сталося з його сестрою. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key. A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. Все розкажи тобі, Себа. Окей, Себастьяну я довіряю, тому що у мене є романтичні почуття до нього. Все. І я не можу стояти перед милою мармискою. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Без проблем. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. А у мене таки є сова, да?
Героя слави. Hello, Sebastian. Wait. О, ні. О, мені... You there. I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Ой-ой. Я випадково натрапила на неї, Себастьян Ну, блін. Він не повірить мені. Тим паче, це сліпий. Він відчуває твоє серцебиття і знає, коли ти кажеш неправду. Тому... Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Та все нормально. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Я не betrayed I Sebastian. was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Він щойно роздавив якусь мурашку. А, да, він дійсно отак і... Він направляє паличку і дійсно слідує за нею. Лол. Окей, це цікаво. Це дійсно цікаво. Але, боже, який він стрьомний чувак. Не треба було про Себастьяна казати. Ну, блін! Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Професор, я стільки заклять вивчила, ви не повірите. Revelio. О! Стоп, це цей сундук, що цей з оком? Так. Які ж вони I would бідненько. like to teach you Wingardium Leviosa. Wingardium It can be Leviosa. used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few Але в мене вже є Левіоса. do see me after class. У мене вже є Левіоса. Досить вивчати одні ті ж самі закляття. Та йо-моє, ремазер, досить! Так, треба стрім цей закінчувати, а то ви мені тут на присідання так наганяєте, що мені вже страшно стає. Взагалі, навчіть мене, будь ласка, скривати... Навчіть мене вскривати замки, будь ласка. Реально. Це єдине корисне закляття, яке мені прям необхідно. Не треба зразу присідати. Про що ти таке говориш? А то був би цілий стрім про виключно про присідання. Такс. Отже, картографічна зала. Тепер, коли професор Фік повернувся, я нарешті зможу показати йому відсутні сторінки і секретну картографічну залу, яку я знайшла під школою. Зробіть доповідь. Ну, коротше, це цей. Доручення професорки Гарлік. Окей. Окей. Так. Це таке. Так що, гайда по головному квесту йдемо. Поки що. Але це останній головний квест на сьогодні, напевно, буде. А то ми вже засиділися. Ой, киця, киця. Знадобиться досить часто Вінгардіум. Але в мене є Левіоса! Просто Левіоса!
Хіба там велика різниця? До речі, я ще так і не зрозуміла, як запалити статуетку зі звіром. Зараз я вам покажу, якщо дозволить зараз гра. I was hoping to see you. Ось я не знаю, що з цією статуеткою робити. З нею можна взаємодіяти. Я гадаю, що так. Ні. А якщо... Ні, тут не... Ясно, це закляття виключно працюють у кімнаті на вимогу. Та блін! You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, well, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt. You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes, and then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkin so that he'd tell me how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Я не здивований. Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. 21 присідання. Капець. Капець, моя жопка. А, дякую, що нас одразу сюди кинуло. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Intrepid travelers, the both of you. Keep your wits. Що, нова бійка? Бійка, It was бійка. beneath us all this time. Давай, Наталя, наздоганяй. А, вони кудись пішли. This looks promising. Дякую, Олександре, легше не стало. Вау, яка краса. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see Окей, this. я поняла. Вінгардіум знадобиться. О, нарешті ви прийшли. А! Рей скинула речі зі столу. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend,
See now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Маяк? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Бачите, гра зависає тільки на початку. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. О, ну що ж, сьогодні був дуже продуктивний стрім. Купа заклять і навіть сюжетку перейшли. І отримали очко таланту. Ура! А тепер, поки ви не накинули більше присідань, я присідаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 на 3, 21 It's time раз. you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come see me. Ремастер, досить! Окей, більше заклять. Все, 24, і на цьому досить. Домовились? Домовились. Краще б на боньки кидали, чесне слово. Хто придумав це за одне присідання 3 робити? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ні, Дедер, все прекрасно. Ти пропустила 17. Не надо мені тут. Я рахувати вмію. Окей. Ми закругляємось. Любий Ютуб, переходіть на Twitch. Зараз ми будемо когось рейдити. Не забувайте брати участь у конкурсах і відпочивати. Папуски!